Традиційно підсумки річної роботи всіх 12 лісгоспів Сумського обласного управління лісового та мисливського господарства детально обговорюють на відкритій колегії. Спільно аналізують продуктивність праці, рентабельність роботи, раціональність використання ресурсів, обґрунтування витрат та інші показники фінансово-господарської діяльності. Начальник обласного управління Віктор Чигринець говорить, державні лісогосподарські підприємства області сплатили 634 мільйони гривень податків до всіх видів бюджетів. З цієї суми майже 190 мільйонів отримали місцеві бюджети районів, міст і громад. Чистий дохід від реалізації лісопродукції склав понад 1,5 мільярда гривень. Це майже на півмільйона більше, ніж у 2020-му. Середня зарплата загалом по управлінню склала майже 24 тисячі гривень. Понад 102 мільйони гривень у лісгоспах Сумщини вклали у розвиток власного виробництва. Зокрема, закупівлю сушильних камер, оновлення техніки для роботи по догляду за молодим лісом, а встановлені 11 нових систем цілодобового відеоспостереження, пожежні вежі, придбаний протипожежний інвентар та проведення протипожежних навчань дали очевидний ефект у захисті лісів від займань. У 8 разів зменшилась їх кількість порівняно з 2020-м. У 2021 році на виконання президентської програми «Зелена країна» сумські лісівники висадили понад 7 мільйонів дерев на площі понад 1,5 тисячі гектарів. На території Великобобрицького лісництва унікальний музей під пологом лісу, де дбайливо систематизовані численні археологічні знахідки, історичні артефакти, давні документи, знайдені в лісах і ті, що розповідають про ліс і побут лісівників. У вересні 2021-го виробничу діяльність лісівників Сумщини проінспектував голова Держлісагентства України Юрій Болоховець, який оглянув лісові насіннєві ділянки, потужності переробки деревини, відзначив високий рівень і культуру ведення лісового господарства. Окремо на обласних змаганнях вальників лісу високо оцінив професійну майстерність лісівників, що є визначальною у їх повсякденній виробничій діяльності. Один з аспектів господарської діяльності лісгоспів Сумщини – дарувати жителям області святковий новорічний настрій. Для цього у 2021-му лісівничі колективи виростили для реалізації 48 тисяч новорічних ялинок. Врахувавши всі аспекти діяльності, традиційно на колегії оголосили підсумки трудового суперництва у 2021 році серед державних лісгоспів Сумського обласного управління. Третє місце – Сумський лісгосп. І заготовка, і переробка, і вирощування лісу. Ну і бачимо результат наяву. Ми працюємо просто не то, що для ради показника. Наша задача – виростити ліс, оставити після себе прекрасний культури, які будуть для будущих поколінь. Ми 24 гектари посадили осінню і 34 весною. На землях непридатних для сільгоспвирощування посадили 13 гектарів. Так що ми програму президента виконуємо і на весну вже запланували теж збільшити в пределах десь до 50 гектарів. Друге місце виборов Охтирський лісгосп. У 2021 році в Охтирському лісгоспі вартість реалізованої продукції сягнула майже 136 мільйонів гривень. До бюджетів усіх рівнів сплатили понад 60 мільйонів податків. Вклали 8,7 мільйонів капітальних інвестицій у розвиток підприємства. Дійсно, це була оцінка праці колективу. Колектив працював достойно, старався відпрацювати. І, як кажуть, оцінена робота. І люди будуть раді, довольні отримати цю грамоту, отримати грамі там відсоток премії, настроєні на більш якісну і кращу роботу, щоб це було місце не грамота не один період, не один квартал, а в році, щоб було разів 3-4 хоча б. Зібрали насіння, висіяли, підготовили його, виростили посадочний матеріал, посадили лісові культури згідно програми президента і на нових землях, і землі, які передали під обліснення, будемо висаджувати для того, щоб дійсно було висаджено лісу більше, набагато. Перше місце – найвища пошана за працю. У 2021 році переможцями вийшли. Перше місце – колектив державного підприємства «Свеське лісове господарство». На протязі року, це вже другий раз, ми за перший квартал, у нас було також перше місце, і за річні підсумки. Наша робота є відповідальною в нашому регіоні. У цьому році лісгосп заплатив 65 мільйонів податків, а велика сума спрямована на заробітну плату – це 70 мільйонів. Середня зарплата у нас сьогодні складає 23,5 тисячі гривень.
Це третє місце по Сумському обласному управлінні. В цьому році було об'єднання двох підприємств. До Союзу лісгоспів було приєднано Сернобульський лісгосп. Тому я надіюсь, що ми разом будемо досягати ще кращих результатів. У 2022-му лісівники Сумщини виконуватимуть основні завдання, які ставить держава. Забезпечення діловою деревиною, зміцнення матеріальної бази лісгоспів, створення лісової інфраструктури – це будівництво лісових доріг, а головне – збереження і збільшення лісистості території Сумщини. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ.